Сьогодні у Виноградові особливе свято – день народження міста. Славетному Виноградову виповнилося вже 758 років. Як зазвичай, у нас проходили різні масові заходи, але в зв'язку з обмежуваннями карантином, з пандемією, ми були змушені не проводити цьогоріч. Ну, а оминути маленьких діточок ми теж не змогли. На площі біля Виноградівської районної державної адміністрації для наймолодших влаштували справжнє свято. Тут дітлахи мали змогу зробити гарні світлини біля фотозони, намалювати собі аквагрим і потішитись різним іграм та конкурсам. І абсолютно безкоштовно кожну дитину пригощали морозивом та... От 1 до 10 – 10. Нравиться, да. Смачно і подобається дуже. Я гуляю. Нагадую. Малюю. Я прийшов на праздник і мені подобається, що ми тут почуваємо. Радують маленьких дітей з такими подарунками. І, ну, маленького дітям теж розваги є. Хоч свято й відрізняється від минулорічних, проте виноградівці задоволені, що в такий день не залишились без уваги. Тим паче, що кажуть, вже втомилися від карантину та пандемії. І особливо дітям давно не вистачає позитивних емоцій та розваг. Пофотографірувалися, морозиво поїли, шарики нам дали. Дитина малювати буде. Дуже сьогодні гарно. Дякуємо. Щось придумали, вийшли виход із ситуації зараз, яка є, то нормально. Для дітей це радість, особливо для тих, хто йде в школу, в садок. В принципі, їм потрібно так само якесь натхнення, аби працювати далі. Мені здається, що такий формат на вулиці, можна сказати, люди проходять, ідуть сюди з одного боку в інший, бо є кілька локацій. Аби уникнути скупчень та убезпечити виноградівців, тут розташували одразу кілька локацій. Ну, ми намагалися так зробити, щоб розтягнути, да, якби поставили, якщо бачите, фотозону, морозиво, кульки, щоб не скупчення, не було скупчення, і розкладували по всій площі. Площа у нас велика, і ми розмістилися по всій площі. Надіюся, що виноградівці наші теж вже чекали якогось свято. Нам не вистачає всім свята, а такий, як сьогоднішній день, намагаємося затримати всіх заходів безпеки, тому я бачу тільки посмішки, нарікань взагалі немає. Не дивлячись на пандемію, сьогодні наймолодші виноградівці отримали купу позитивних емоцій та подарунків.